Розділ восьмий коли два перебійці стали один навпроти одного в протилежних кінцях арени, напруження серед глядачів сягнуло вершини. Мало хто сподівався, що сутичка може скінчитися щасливо для лицаря, позбавленого спадщини, але його відвага і бойове завзяття забезпечили йому прихильність майже всієї публіки. Тільки носурми просурмили сигнал до бою, як обидва супротивники зірвалися близьковично з місць. І ось вони вже зіткнулися посеред арени в громовому ударі. Списи розлетілися на скипки аж поруків'я, і якусь мить видавалося, наче обидва лицарі впали, так сахнулися назад і присіли від удару їхні коні. Та вправні верхівці вмить звели їх на рівні ноги поводами і острогами, і, на мить уп'явши один в одного очі, що неначе метали вогонь крізь градки заборол, повернули коней назад. Помчали кожен у свій кінець арени, і там зброєносці подали їм нові списи. За частоколом гучно закричали, замахали шарфами та хустинами, і буря схвальних вигуків засвідчила інтерес глядачів до цієї сутички, адже тут на арену вперше за день виїхали перебійці рівні з силою і вправністю. Та тільки но лицарі знов стали на вихідні позиції, той схвальний крик стих до глибокої могильної тиші, неначе все зборисько боялося й дихнути. Перебійцям та їхнім коням дали передихнути кілька хвилин, а тоді принц Джон своїм жезлом дав знак сурмачам просурмити сигнал до бою. Супротивники вдруге зірвалися з місць і зіткнулися на середині арени з такою самою швидкістю, спритністю і силою, але не з таким самим успіхом, як перше. У цій другій сутичці храмовник цілив у середину супротивникового щита. І ударив так точно і сильно, що його спис розлетівся на друзки, а лицар, позбавлений спадщини, захитався в сідлі. Але сам він на початку теж мірявши вістрям списа в Боагільберів щит, майже останньої миті спрямував списа в шолом, куди влучити було важче. Зате цей удар, якщо влучити, був майже невідпорний. І він справді поцілив храмовникові в забороло, де вістря списа застрягло між градками. Проте храмовник навіть тепер не зганьбив своєї слави. І якби не луснула попруга, він би втримався в сідлі. Але попруга таки луснула, і сам боєць і його кінь, і сідло покотилися по землі в хмарі пилюки. Храмовник виборсався з-під коня і зі за одну мить і, ошалішавши від сорому, та від вигуків з НАТО в поглядачів вихопив меч і виклично махнув до супротивника. Лицар, позбавлений спадщини, сплигнув з коня і теж вихопив меча з піхов. Але розпорядники Арени виїхали верхи між супротивників і нагадали їм, що правила цього турніру не дозволяють бою на мечах. Я сподіваюся, ми зустрінемося ще, сказав храмовник, кинувши на супротивника гнівний погляд. Там, де нікому буде нас розбороняти. Коли не зустрінемося, то не з моєї вини, відсказав лицар позбавлений спадщини. Пішки чи верхи зі списом сокируючи мечем, я завжди готовий зіткнутися з тобою. Пролунало б там і більше слів, та ще лихіших, але розпорядники, схрестивши між ними свої списи, змусили їх розійтися. Лицарь позбавлений спадщини повернувся на своє місце в кінці арени. Або Буагільбер – до свого шатра, де лишався до самого вечора. Не сходячи з коня, переможець попросив келихвина, опустив нижню частину заборола і сказав, що п'є за всі щиро англійські серця і за ганьбу чужоземним тиранам. Потім наказав своєму сурмачеві просурмити виклик за водіям турніру і зажадав від Герольда, щоб той повідомив їх, що він не вибиратиме з поміж них жодного, проте ладен зіткнутися з кожним із них у тому порядку, у якому вони самі схочуть виступити проти нього. Перший виїхав на арену Велетень Фрон Дебев у чорному обладунку. На його білому щиті було зображено чорну бугаючу голову, майже стерту в численних давніших сутичках, і зухвалий девіз кава я де сам. Стережися, це я. Над цим супротивником лицар, позбавлений спадщини, здобув невелику, але безперечну перевагу. Обидва лицарі поламали списи, але у фронде бефа відірвалося стремено, і це розцінили як поразку. Третя сутичка невідомого із сером Філіпом Мальвуазеном була так само успішна. Він ударив барона в шолом з такою силою, що ремінець його урвався, і мальвуазен утримався на коні тільки ціною скиненого шолома, і його визнали переможеним, як і його товаришів. У четвертій сутичці з дегран Менілем лицарь позбавлений спадщини виявив чемність не меншу ніж показані перше, відвага та вправність. Дегран Менілів кінь, молодий, і гарячий, так сахнувся в бік під час розгону, що спис у вершниковій руці схитнувся. А невідомий, не бажаючи скористатися із цієї випадкової переваги, підняв списа, проїхав повз супротивника, не зачепивши його. Тоді завернув коня, від'їхав у свій кінець арени і через Геральда запропонував гран-менілеві зітнутися ще раз. Та гран Меніль відмовився, визнавши себе переможеним не тільки бойовою вправністю свого супротивника, а й його галантністю. Завершив собою низку перемог невідомого Ральф де Віпонт. Його з такою силою було викинуто із сідла, що йому ринула кров з рота і носа, і його віднесли з арени непритомного. Тисячі глядачів привітали вигуками одностайну ухвалу принца і розпорядників присудити тогоденний приз лицареві, позбавленому спадщини. Принц був роздратований поразкою своїх воїнів, але мусив надати позбавленому спадщини законне право обрати королеву турніру. Лицар поклав вінок королеви до ніг леді ровене. Зазвичай після змагань переможені мали віддати переможцеві і зброю або сплатити за них викуп. А лицар позбавлений спадщини, узяв лише половину запропонованої суми. А від викупу Богільбера відмовився взагалі, уважаючи двобій незакінченим. Частину грошей переможець передав Ісаку, який поручився перед багатим євреєм за коня і обладунок для турніру. З'ясувалося, що прочанин, який ночував у домі Седріка Сакса, і лицар позбавлений спадщини, одна й та сама людина. Борг Ісакові відніс свинопас гурт, який під час змагань був лицареві за зброєносця. Однак Ребека, перестрівши його на виході, повернула віддані батьку гроші з надлишком. На зворотному шляху свинопаса хотіли пограбувати лісові розбійники, але, дізнавшись, що він служить лицареві, позбавленому спадщини, відпустили. Наступного дня на арені зійшлися два великі гурти. Перший очолював Бріан де Богельбер, другий лицар позбавлений спадщини. Боротьба була запеклою, що миті поранені і переможені залишали поле бою. Коли товкотнеча поменшала, глядачі побачили лицаря позбавленого спадщини і Бріана де Богельбера, що зіткнулися в жорстокому поєдинку. На допомогу храмовнику кинулося кілька дужих воїнів. Лише завдяки прудкості свого коня лицар позбавлений спадщини уникнув нищівних ударів. А за мить до нього приєднався вправний боєць у чорному обладунку, якого називали чорним лицарем. Завдяки його підтримці позбавлений спадщини знову переміг фаворитів принца. Тепер королева турніру мала увінчати звитяжця. Коли зі знесиленого лицаря зняли шолом, усі впізнали Айвенго, сина Седріка Сакса, коханого Ровени. Схвильована дівчина прикрасила його чоло коштовним вінком. Дочекавшись цієї миті, тяжко поранений Айвенго знепритомнів. У метушні ні, ніхто навіть не помітив, як його віднесли до будинку приятеля Ісака. Старий єврей зважився на цей учинок заради доньки. Ребека вірила, що її знахарські здібності і безкорислива любов швидко поставлять недужого на ноги. Почувши ім'я івенго, прихильника короля Річарда, принц стривожився. Він уже знав, що Річард звільнився з полону і будь-якої миті може повернутися на батьківщину. Принц не збирався віддавати престол законному володарю Англії, тож мусив негайно збирати спільників, щоб його усунути. Джонові не терпілося взятися до справи, але перервати турнір було неможливо. Просто люд жадав побачити змагання йоменів. Пстивий принц вирішив скористатися цією нагодою, щоб поквитатися з непокірним лучником, який напередодні насмілився з ним сперечатися. Відтак оголосили змагання лучників, узяти в них участь наважилося вісім йоменів.